Всім привіт, це блог 360. Ми сьогодні в селищі Урич, тут є фортеця Тустань. Я не знаю, що тут відбувається, але це просто капець. Аба. Кажу. Бенве? Кажу, Citroën, капець. Їдеш, едемо. Відмарі шакум бара зі м'ясо. Дідо. Аба лево, кажу. Фортеця Тустань була заснована ще в 9 столітті. Це був митний пункт. Саме тут проходив соляний шлях, звідки возили сіль з Галичини до Центральної Європи. За способом будівництва Тустань не має аналогів в світі. Наскельне місто фортеці збудували на скельних комплексах камінь, острий камінь та мала скеля. Тустань контролювала третину переходів через гори і була стратегічним пунктом Карпатської лінії оборони. Ти ж така мандига, людина. А капоти за кажете, так, але ми не дорога палефунтку. Я до ній не годи ксюна. А не кижини кенту за пара фоти, хіди на скиглада. А не в нас, манака. А то все доди хай до мене фоти. Так, манака. А петифікат, ти до дороги до сакі. Абубу. Как абубу? Аяка. Ука! Алаш! Фортецю оточують густі ліси, в яких можна почути ті самі звуки природи, які чули воїни сотні років тому. Назва Тустань походить від праслов'янського слова. Каже, що походить від прізвища однієї людини, від прізвища Тустань. До речі, у мене є друг, прізвище якого Тустанівський, він з тих країв. Я підозрюю, що він має відношення до цієї фортеці. Діду! А на мене кер. Але сам біра. А ну да. Урич. А ну Тустань. Тустань. А? Куди ж Тустань дуйте, а кезе дуйте, же дуйте. А ну. А ну. А гіна, а ну бала. А канду зеке, лепа ту зеке дежите. А ту зеке апати нина. А ну, куна мене, куди? Куна підара. Фортеця була оточена двома лініями оборони. Частоколом, ровами та ставом. Єдиний виїзд захищав підйомний міст. Фортеця мала небачену на той час висоту в 90 метрів. Тустань пережила татаро-монгольську навалу. І час, на жаль, не зберіг споруд до наших днів. У мене ліки на зілема. Ага. О, о! Кумпа пити взу капале, нене? Ано, ано, ано! Пату, нене, капапа! Се оме! Папу тука на мафі! Ано, ан, е адыгля хаба. А та та. Эйши, эйши. Хорду, хорду. Тустань дуже класне місце, тому що окрім того, що тут кльова природа, тут майже Карпати, тут прекрасні скелі, ще є історія, тут ще досить гарно все облаштовано і є такі хороші панорамні місця для фотографій. Ганага бажа. Ганага. Ну бажа і ганага. Кабала. Кабала. Там бала. Еде, клик-клик. Емба! Кубада, фіде. Зараз ця фортеця – заповідник.
Тут облаштували відпочинкові зони, пішохідні маршрути та оглядові майданчики. Щорічно тут проводять фестиваль, на якому можна відчути справжній дух середньовіччя. До речі, Тустань війшла в топ туристичних об'єктів в Україні за кількості пошукових запитів Google. Тут дійсно є чим зайнятися. І навіть 30-річні воїни знайдуть в Тустані собі розвагу. Власний краєвид такий. Бово! Бово! Купа чукане! Кучала не мала. Купа фанера. А що? Копор! Що це відбувається? Діду, Папа. Я надто довго тебе берегла, щоб віддати їм. Амаріша, парадіна! Я бачив, де ця Тома. Ана, Том. Ось і казочці кінець, а хто додивився – молодець. Підписуйтеся на наш YouTube-канал і побачимося в нових мандрівках.